Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». До кінця цього року на Малашівецькому сміттєзвалищі запрацює сміттєсортувальна лінія. Про це повідомляє сайт Тернопільської міської ради. Оскільки обійшлась лінія та як вона вплине на комунальні справи у Тернополі, запитаємо заступника міського голови Тернополя Владислава Смаковського. Доброго вечора. Добрий вечір. Власне, давайте про те, що довгий час, в принципі, не могли облаштувати ні сміттєсортувальну лінію, ні будь-які інші дії вчинювати на полігоні, тому що не було цього полігону як сертифікованого, не було документації, і, власне, земельна ділянка також Тернополю не належала. Розкажіть про цю ситуацію і що змінилося? Власне, десятки років наш полігон чи сміттєзвалище Малашівецького, на яке звозили не тільки Тернопіль, побутові відходи, і фактично весь Тернопільський район, навколишні села, а тривалий період, більше 10 років, мав незаконний статус. Так можемо офіційно визнати. Тобто це було традиційне місце, куди вивозили побутові відходи з 60-х років. Тобто там майже 50 років це було традиційне місце видалення побутових відходів, але документально був ряд певних проблем. І це не давало можливість, по-перше, встановити тариф на захоронення поводження з побутовими відходами, які є в всіх населених пунктах України. Це не давало можливість зробити паспорт полігону. Оформлена земельна ділянка не була до кінця за містом Тернополь, не була закріплена. І в свою чергу це не було можливість зробити там якісь капітальні роботи, зокрема встановити сміттєсортувальну лінію. Ці всі видатки, вони потребували би коштів з бюджету. І коли б нарешті ми насправді 9 років займалися тим, щоб легалізувати, вивести в правове поле вже сам полігон, оформити всі документи, це був дуже тривалий період. Пройшов він різні каденції і обласної ради, і голів облдержадміністрації. Нарешті нас в цьому році вдалося документально це все оформити. Далі постало питання, за які кошти це все виконувати. Тобто говоримо зараз про те, що земля під цим полігоном сміттєзвалища належить місту Тернополю, і тепер можна її чи в оренду, чи продавати, чи якимось іншим чином використовувати. Абсолютно вірно. Тобто оформлена вся містобудівна документація, виділена окрема земельна ділянка, там є три окремих ділянки земельні, всі передані були Тернопільській міській раді. Далі був проведений конкурс і був зголошений учасник, і, власне, був визнаний переможцем, якому надано в оренду дані земельні ділянки. В оренду надані під цільове використання. В першу чергу це управління побутовими відходами в вигляді полігону, рекультивація, всі заходи, які необхідні по нинішньому законодавству екологічному, здійснити для того, щоб управляти і екологічно, максимально безпечно захоронювати побутові відходи. Чи було багато інвесторів, які хотіли займатися цією справою? Не багато інвесторів, на жаль, тому що, напевно, не настільки це прибутковий бізнес, захоронення, поводження з побутовими відходами. Є дуже великі впливи від вартості сировини, зокрема полімерів. І ціни на сировину дуже сильно коливаються. Є періоди, коли ми так розуміємо, що бізнесу абсолютно невигідно цим займатися. Але саме головне, що знову-таки, не тільки для управління самим полігоном, ми цю земельну ділянку дали в оренду для того, щоб переможець отримав і здійснив заходи по сортуванню, зокрема, за свої кошти поставив сміттєсортувальну лінію, забезпечив за свої кошти сам процес управління і сортування сміттям, побутовою і вторинною сировиною. І дуже важливий момент – це дегазація. Тобто встановлення системи, яка дає можливість забрати метан, так званий, ну, його називають там іноді свалочний газ, метан, сміттєзвалище, забрати його з тіла полігону, здійснити з ним певні технологічні роботи і забезпечити його перетворення в електроенергію. Тобто там буде стояти генераторна машина, генераторна установка, яка цей газ зможе перетворити в електричну енергію. Тобто це заберемо пожежобезпеку полігону, тому що метан, він пожеронебезпечний. Те, що полігони дуже часто горять, пам'ятаєте, ми у Львові цю подію трагічно, де загинули люди, це, власне, обумовлено тим, що не просто сміття горить. Горить цей газ, який там концентрується, генерується і потім створює небезпеку. Тому газ буде забраний, не просто випущений в повітря, а перетворений в електричну енергію, тобто буде ще додаткова користь і буде створена додана вартість, тобто будуть сплачені податки, будуть додатково кошти надходження місцевий бюджет, будуть створені робочі місця. Тому якби з сміття треба створювати умови, коли робиться бізнес і не надається шкоди екології. Давайте ми зараз подивимося, як виглядають роботи і сама сміттєсортувальна лінія та інші обладнання, які облаштовані зараз на Малашівецькому сміттєзвалищі. Хочу, щоб ви паралельно коментували. Тобто, що вже зараз є там? Важливо, що є зараз чіткий периметр визначений. От те, що ми бачили з вами перед тим шлагбаум, це вже говорить про те, що є вже периметр, є вже
чіткі межі полігону. Далі надзвичайно важливий перший етап – це те, що машина заїхала, ви бачили, на вагову. Мусить бути вага, мусить бути чіткий облік, скільки сміття заїхало. Тобто машина при в'їзді на вагову зважується, потім при виїзді. І ця різниця – це вважається те сміття, яке вона завезла. Далі здійснюється радіаційний контроль. Це дуже важливий теж етап, щоб, ну, мало ли, які відходи можуть бути, щоб вони туди не потрапили. Полігон взагалі розрахований на захоронення, прийняття побутових відходів. Тому якщо промислові відходи або якісь хімічно небезпечні, вони там не будуть прийматися. Це теж важливо. Їх просто не пустять. Їх просто не пустять. Але саме головне, що зараз, знову-таки, є структура, є організація, яка здійснює управління, яка забезпечує контроль за даним полігоном. Ми бачимо там зараз компактор, додатково зараз працюють два бульдозери і окремо спеціальний компактор, який буде забезпечити. Тобто, от навіть зараз ту картину, що ми бачимо, вона, коли це буде постійне професійне управління і пересипка, рекультивація полігону, тобто вона буде вже набагато краще виглядати. Контроль, ще раз підкреслюю, радіаційний контроль на в'їзді буде забезпечувати, щоб туди не потрапляли відходи, які от ми вже зараз маємо сигнали від орендаря, що під'їжджають автомобілі з підприємств, які привозять відходи промислові. Зрозуміло, що їх завертають. Питання в тому, що чи вони їх не висипали десь в посадку, розумієте, але це вже питання до екологічної служби. Тобто раніше вони могли? Раніше, ну, вибачте, хаос був. Тобто туди міг завозити хто що хоче. Зрозуміло, що ми пробували це контролювати, але господарюючого суб'єкта, який би за це відповідав повноцінно, не було. Тому зараз зрозуміло, що контроль буде більший. За кожну, знову-таки, за кожне сміття, яке туди завозиться, треба буде платити. І це теж необхідна умова, щоб не платив це міський бюджет, тому що щороку з бюджету міста декілька мільйонів гривень виділялося для того, щоб утримати цей полігон. Ми не витратили кошти як на саму сміттєсортувальну лінію, вагову. КЦ-шна є достатньо дешевим засобом, і яка теж встановлена за кошти інвестора. Сама сортувальна, забезпечення роботи, рекультивація, тепер все буде робити інвестор, який буде, ну, дані видатки здійснювати за рахунок своїх господарських якихось там коштів, але теж це повинна бути платна послуга, тому що вся Україна при прийнятті на полігон кошти сплачувала, всі територіальні громади, в нас це був, вибачте, такий соціалізм. Тобто зараз воно буде вже впорядковано все, так як законодавство. Ми далі поговоримо про ціну. Зазначу також, що міський голова сказав, що на сміттєсортувальну, на полігон, так і на облаштовану вже і лінію, так і в всю цю інфраструктуру нову зможуть привозити лише ті оператори сміття, з якими укладені угоди. Скажіть, що зі всіма операторами, які обслуговують Тернопільську громаду, укладені такі угоди, і хто зможе також ще привозити туди сміття і за іншу, можливо, оплату додаткову, більшу, напевно? Ну, по місту Тернополю є три оператора, з якими укладені угоди. Вони здійснюють вивезення побутового сміття від контейнерних майданчиків. Це три структури, які традиційно у нас працюють в місті, вони договори, наскільки ми знаємо, підписали. Знову-таки, під час заїзду на полігон зважується кожен автомобіль, і оплата їм вже буде, іми буде здійснюватися за вивезення побутових відходів на полігон згідно ваги фактичної, не просто розрахункових методів, як раніше це робилось, а згідно конкретної ваги, яка буде зафіксована під час в'їзду. Тобто раніше це було за кількість мешканців, яких обслуговували? Раніше так, було за кількість мешканців, це була норма така на копичення на рік, але знову-таки на полігон воно завозилося без обліку. Це, значить, на сьогоднішній день це вже буде припинено, але складова сама тариф, вона складається з трьох, тобто збір, вивезення і утилізація. Так от, власне, в Тернополі був збір, вивезення тарифікувалося, утилізація була без тарифу. Утилізація здійснювалася за рахунок коштів міського бюджету. Тобто замість інфраструктурних видатків, замість якогось зробленого двору або ділянки дороги, ці кошти з бюджету територіальної громади витрачалися на рекультивацію, на утримання даного полігону, але знову-таки воно, ну, мусимо визнати, воно не професійно здійснювалось. Тепер, коли є професійний оператор, який має відповідні ліцензії, ця послуга платна, але вона складає достатньо адекватні кошти. Це нам про це сказав міський голова. Давайте ми його почуємо і потім ще прокоментуємо. Тобто, чи ця сума буде різна для різних будинків, так і таке інше. За збір і вивезення твердих побутових відходів. І завжди була загроза сміттєвої кризи, тому що не було полігону, не було куди возити, полігон міг закінчитися. Для того, щоб цієї проблеми не було,
вводиться сміттєсортувальні лінії, коли є можливість зменшити об'єм сміття, який буде захоронюватися. Робиться дегазація, коли є можливість збільшити площі полігону, тому що забереться газ. І тобто срок служби полігону збільшиться на десятки років. Він буде обслуговувати далі місто Тернопіль. Але тоді вводиться нова послуга – це плата за переробку і захоронення твердих побутових відходів. Тому мова не йде про підняття плати за вивезення сміття. Тернополяни получають нову послугу, яку раніше просто не було. Якщо раніше плата була в межах 15 гривень, то зараз може збільшитися до 5 на 5 гривень максимум. Але зараз ми хочемо це показати, донести до відома людей, провести обговорення, провести електронні консультації, потім пояснити людям, за що на ці кошти будуть платити. Тому розуміємо, що в платіжках з'явиться просто нова послуга за утилізацію. Вона є складова. Вона, ця послуга, так знову таки, як наше законодавство передбачає, вона є складовою частиною. Але і раніше її не було. Окремої строки не буде. Вона буде входити в цю послугу з вивезення ТПВ. Але, так як сказав міський голова, вона буде до 5 гривень. Тобто, загальному десь в місяць ми повинні будемо платити десь порядка 18-19 гривень. Ну, там є оператори, які платники ПДВ, є оператори, які на спрощеній системі оподаткування. Тому там трошки була різниця в нас в самому тарифі. Але це, ну, знову таки, якщо в Німеччині або в Європі 30-40 євро може бути оплата за вивезення ТПВ. Тобто в нас це виходить там до 1 євро, мовно кажучи, в місяць. Зрозуміло, що в нас і доходи інші в нашого населення, але тобто до 20 гривень в місяць буде оплата на людину. Знову таки, ми вважаємо, що це достатньо адекватна вартість. Є міста, де 70-80 гривень. Тобто, зрозуміло, що ми всі завжди хочемо платити менше. Але якщо ми розуміємо, що 1 літр пального на заправці коштує 26-28 гривень, то зрозуміло, що якщо ми платимо з вами 20 гривень в місяць за те, що в нас вивозять побутові відходи майже щодня, ну, тобто є різні графіки, різні режими вивезення, то це, ну, як знову-таки показують економічні розрахунки, достатньо адекватна вартість, там до 5% рентабельність в даному тарифі. Тобто ми ці гроші платимо оператору чи інвестору? Цьому Ні, ми платимо оператору, який в нас вивозить сміття. Вже оператор вже розраховується з структурою, яка здійснює управління самим полігоном. Ми запитували також про ті населені пункти, наближені до Тернополя, інші громади, які не входять в нашу громаду, так, але раніше вивозили побутові відходи на Малошевецьке сміттєзвалище. З ними буде по-іншому працювати цей договір? Чи взагалі ми не будемо приймати на цю лінію відходи від інших громад? Ну, є два шляхи. Є підписання угоди окремої, і тоді вони вивозять. А є другий шлях, не підписується угода, тоді відповідно не вивозить. Тобто мусить бути підписана обов'язкова угода, тоді може бути прийнято сміття з інших населених пунктів. Те, що сказав міський голова в інтерв'ю, насправді, коли будемо забирати вторинну сировину, полімери, пластик, папір, якась там деревина, метал, який там потрапляє, то зрозуміло, що об'єм навантаження на полігон значно зменшиться. Тому що пластик, він, можливо, від ваги складає там 10-15%, від об'єму він може складати до 30-40% від об'єму сміття. Буде забиратися полімери і вторсировина, об'єм зменшиться навантаження на полігон. Друга складова, що буде забиратися метан. Коли забиратиметься метан, так само полігон просяде. Тому ми говоримо про те, що можливість експлуатації даного полігону, вона продовжиться. Зрозуміло, що мешканці навколишніх сіл не дуже, напевно, задоволені цим сусідством. І хочуть, давайте його закрити, перенесіть. Що значить перенесіть? Це значить в іншому місці відкрити новий полігон. Зрозуміло, що експлуатація старого полігону, вже всі звикли, ну, знову треба забезпечити професійне управління. Найменше, щоб була шкода навколишньому природньому середовищу і населенню, яке поруч живе, і забезпечити експлуатацію існуючого полігону. Створити новий та створити знову точку напруження. Це ніхто не хоче знову таки такого сусідства, і, ну, це буде знову таки певною проблемою для того, щоб домовитися з місцевими громадами. Давайте ми створимо новий полігон. Тому задача зараз професійно експлуатувати, обслуговувати існуючий полігон. Як можна, ще раз підкреслю, менше шкоди задавати населенню і навколишньому середовищу, навколо природньому. Але важливим є те, щоб ми рекультивація залишалась тільки органікою. Органічні засоби, які насправді компакторами, там, технікою спеціалізовану, яка працює на полігоні, була можливість рекультивувати, і менше було полімерів, які по 200-300 років розкладаються. Не дай Бог, там, щоб були там залишки якісь ртуті, там, ртутні лампи, чи якісь елементи, які мають ту ж саме радіаційне забруднення. Тобто, щоб там було, не було негативних наслідків, або, наприклад, хімічні сполуки. Тобто, це побутові відходи. Якщо вторсировину заберемо, цей полігон може триваліший період бути експлуатований, і менше бути, от, навіть, що ми бачили зараз на відео, не зовсім, якби, правильні речі, там, їх називають парашути, тобто, якісь легкі фракції,
поліетиленові кульки, які, сподіваюся, скоро, можливо, взагалі заборонять їх, ну, власне, вони створюють забруднення навколишніх полей. Тому наша задача з вами – вас як журналістів висвітлювати, звертатися до свідомості людей. Наша задача, знову-таки, забезпечити технологічні всі цикли, щоб менше ми викидали, менше, напевно, і користувалися в побуті полімерними відходами, і менше викидали їх туди, і, відповідно, менше завдавали шкоду у природі. Якщо ми говоримо про збут тих вже відсортованих матеріалів для вторинної обробки, тобто це вже завдання інвестора, це його відповідальність і заробіток на цих на смітті, можна так сказати, це вже його справа, він заробляє, а не міський бюджет. Правильно? Абсолютно вірно. Але ми повинні з вами розуміти, коли ми викидаємо якийсь картон чи папір не сортований, просто в змішані побутові відходи, то ми його ще тримаючи в руках, ми ще бачимо, що це вторсировина, це картон, з якого можна зробити целюлозу і папір. Якщо побачити, що залишається з нього, після того, як він потрапляє в сміттєвий бак, положить там поруч, не знаю, з кавуном чи з лушпайками від картоплі. Ну, після того його, вибачте за такий натуралізм, потім його скомпактує сміттєвоз. Там, де щільність іде 1 до 4, 1 до 5. Тобто є плита, яка це все компресує і зменшує об'єм, але відповідно ущільнює саму плотність. І потім, коли це сміттєвоз викидає раніше на сміттєзвалище, зараз перед сміттєсортувальною лінією, то цей кусочок паперу чи картону, який ми з вами бачили, як вторсировина, після того, як його це пресують і викинуть, він же на вторсировину малоподібний. Тому не все те, що, якщо ми зараз не відсортували під час збору сміття і потрапило на полігон, не все з цього придатне, як вторсировина. На жаль, воно вже перетворюється просто в сміття, яке вже ніяк не використати. Давайте нагадаємо, що взимку минулого року сортування сміття в Тернополі зробили обов'язковим і, власне, на черговій сесії міської ради внесли зміни та доповнення до рішення міської ради про затвердження правил благоустрою. У результаті цих нововведень у Тернополі переобладнали сміттєві майданчики і баки так, щоб можна було сортувати сміття окремо скло, органіку, метал, папір і пластик. Для цього заварили сміттєві баки у під'їздах. Давайте подивимося, як це виглядало. Зварювальник приватного підприємства «Люкс» Ігор Басараба та його помічник Василь Купчак заварюють сміттєпровід між 6 та 7 поверхами другого під'їзду будинку номер 23. Лідія Яремчук мешкає у квартирі цього під'їзду. Я не проти, бо в мене і так заварений мусоропровід. А якщо виносити, то не в дворі, а тільки туди, за межі двору. Богдан Крупніцький також мешкає у квартирі другого під'їзду. Чоловік каже, вже давно намагається сортувати сміття. Я привик до того, я постійно роблю, я не кидаю зверху, виношу пластик, ну, пластмасу туди. Таке органіку туди кидаю. Оксана Фредина, мешканка квартири у першому під'їзді. Якщо чесно, я не дуже за тим задоволена, тому що багато квартирантів є. Вони не будуть виносили мусор там, де положено, а будуть кидали на сходу плітці. І воно так виходило, блявуняло, почали під'їздити. Заступник директора приватного підприємства «Люкс» Катерина Садівник повідомила, що це другий будинок, у якому їхні працівники заварили сміттєпроводи. Є рішення міської ради, є наказ управління до 1 червня цього року завершити роботу по встановленню майданчиків для розбірного сортування сміття. Скажіть, чи таки відсортовують тернополяни сміття, враховуючи те, що вже немає оцих сміттєпроводів і що можна так окремо сортувати, якщо є бажання, чи облаштовані ці контейнери, тому що біля мого будинку так вони всі однакові. Там не зрозуміло, де треба скло, де пластик і де інші побутові відходи потрібно викидати. Тобто, чи як допомагає один процес іншому? Це вже відсортовані будуть вести в окремі складувальні пакунки і на компресор, так, чи воно знову буде все викидатись одночасно? Давай так, це насправді достатньо складний етап. Тут треба все перебудувати, і спосіб збору, і саме головне нашу з вами ментальність всіх мешканців міста. Тому що якщо один буде сортувати, другий не буде сортувати, теж ефекту не буде. Почнемо з того, що сучасні державні будівельні норми передбачають відсутність сміттєпроводів в будинках. Це стара архічна така трохи система створення побудови і експлуатації багатоповерхового житлового фонду. Вона вже відійшла в минуле. Традиційно звикли, що сміттєпроводи існують. Що таке сміттєпровід? Це є певний
певна металева труба, яка проходить через всі під'їзди, там через один або там, на кожній сходовій клітці є сміттєприйомник. Були проекти будинків, де вони взагалі через кухню проходили. Сміттєпроводи, навіть так. І в кінці, ну, внизу, на першому поверсі, є спеціальна камера поруч з входом в під'їзд, яка там, де знаходився контейнер для прийому сміття. І це по цій трубі все туди сипло. Це зрозуміла ситуація. Ну, це все замінили зараз. Так, але коли це все сипалось в цей контейнер, якщо навіть контейнер вивозили раз в добу, особливо в літній або в осінній період, це все смерділо, гнило, таргани, щури. Ну, тобто, це ж поживна річ, якби там для різних там і насікомих, і різних тварин. І саме головне, що воно створило сморід. Сам під'їзд, він як труба, якщо там зверху щось відкрите, воно витягує все. І відповідно сморід гнилісний сам стояв в під'їзді. А на сьогоднішній ДБН передбачають, що при плануванні, проєктуванні багатоповерхового житлових будинків сміттєпроводи вже не передбачаються. Тобто у нас є підстава зараз вивести їх з експлуатації взагалі в Тернополі. Ми це хотіли зробити ще 9 років тому. Але ну, трохи було дискусії і так далі. Але це був тривалий етап. Зараз є право благоустрою населеного пункту міста Тернопіль, де зазначено, що сміттєпроводів в багатоповерховому житловому фонді не повинно бути. Ми їх почали заварювати. На 90% мешканці це сприйняли позитивно, так як в вашому сюжеті. Є 10% людей, які сприйняли це по-різному, м'яко кажучи. Є взагалі неадекватне сприйняття, є такі дискусії і так далі. Зрозуміло, що необхідно було облаштувати контейнерні майданчики, там би стояли б контейнера вже такі звичайні класичні євроконтейнера з кришкою, де треба було б сміття винести. Ну, не можна, вибачте, там, де живемо, там і гадимо, розумієте? Тобто вийти з під'їзду і викинути сміття. Раніше відрами носили сміття, зараз вже сміттєві кульки, і зрозуміло, що це простіше. Можна вже, не вертаючись додому, занести то відро, можна вже по дорозі десь там на роботу чи там до зупинки це сміття... Ну, все-таки сортують люди? І так, як? От дивіться, тепер далі, наступний етап. Тобто перший етап – це перестати звалювати все вкупу і кидати, тому що сортувати, коли є сміттєкамера, коли є сміттєпровід, сортувати було неможливо. Облаштували там порядка 800 сміттєвих майданчиків і облаштували місця для збору контейнерів. Тепер наступний етап. Ми почали вже сортувати ПЕТ-пляшку. Тобто вже стоять такі січті контейнера, куди кидають ПЕТ-пляшку. Є окремі об'єднання співвласників, які зробили вже 4 фракції. Є полімери, пластик, є папір, є метал, є, звичайно, є навіть ті, які на скло окремо ставлять, і є звичайні побутові відходи. Є різні моделі. Можна тільки сухі і мокре сортувати. Можна сортувати на різні фракції. Все, що мокре, побутові відходи, один контейнер, далі пішов пластик, папір, те, що найпростіше, скло, ну і, можливо, ще метал. Тобто ми зараз запроваджуємо таку систему. Вона не буде за один, не то що за один день, вона за один рік не впровадиться, але абсолютно впевнено, що за 3-4 роки в Тернополі запрацює вже повноцінна ця система, яка пов'язана із підприємством, які збирають сміття, і пов'язана з ментальністю культури людей, які це сміття виносять. Тому ми зараз знаходимося фактично на такому першому етапі, коли вже всі зрозуміли, що це вже не можемо уникнути і це будемо робити. Ми облаштували вже зараз всі сміттєві контейнера, майданчики для контейнерів. Зараз будемо додатково ставити окремі контейнера, які вже будуть збирати різні фракції. Але треба ще забезпечити, нормально організувати своєчасний вивіз. Тому що і люди нарікають, коли пластикові контейнера для збору пластикової пляшки переповнені. І теж часто не возять. Це все повинно бути синхронно, тому що якщо... Ну, от все це будуть вести знову ж таки на Милошівецьке сміттєзвалище і вже окремо там до відсортованого, чи як це все буде виглядати? Ну, як один процес допоможе іншому? Насправді, найкращий варіант, щоб так, як там достатнє місце, щоб там був окремий ангар, наприклад, для збору вторсировини. І так, як там буде точка, місце, де будуть сортувати те, що привозять несортоване, напевно, оптимальний варіант, щоб там же ж було, відбувалося накопичення, наприклад, той ж самої ПЕТ-пляшки там, чи макулатури. Але цю логістику це вже повинні правильно організувати, як буде з точки зору економічної вигоди, в самі перевізники. Ми хочемо, щоб знову-таки це був один оператор, який правильно це все організує. Щоб тут не було, знаєте, трохи хаосу і іноді ну, конкуренція тут позитивна, але в даному випадку є приклади інших міст, де під час цієї конкуренції створюються певні проблеми і ну, навіть та боротьба конкурентам не завжди коректна. Тому ми хочемо зараз, щоб це був один оператор, щоб був один принцип, одна маркіровка сміттєвих баків для збору вторсировини, щоб це було зручно людині і, ну, знову-таки, це була норма для Тернополя, яка вже там з роками війде просто як ну, сучасне життя сучасного міста. Все-таки зазначили, що лінія запрацює до кінця року, чи запрацює до кінця року? Вона вже в тестовому режимі, вона вже змонтована повноцінно. Зараз відбувається пусконаладка.
Тобто вона вже працює, те, що навіть той сюжет там тижневої давнини, який знятий, вже зараз ситуація зовсім змінилася, і здійснюється пусконаладка за декілька днів, вона вже запрацює в постійному режимі, в постійній роботі. Тому ще раз, це якби такий суттєвий крок, і це одне з завдань, яке 9 років тому міський голова перед собою ставив. На жаль, був такий довгий шлях до нього, але слава Богу, ми його реалізували. Я вам дуже дякую. Це була програма «Тема дня». Ми говорили про те, що у Тернополі до кінця року, вже за кілька тижнів, запрацює сміттєсортувальна лінія у Малашівцях. Зустрінемося завтра. У цій же порі. До побачення і на все добре. До побачення.